Захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка допитують у прокуратурі. Цю новину сьогодні просто на засіданні комітету озвучив Арсеній Яценюк. Йому на телефон надійшло повідомлення про те, що Власенка нібито заарештовано, і він перебуває в головному слідчому управлінні прокуратури. Туди почали збиратися опозиційні народні депутати та прихильники батьківщини, аби дізнатися, в чому причина його допиту. І ми повертаємося до теми затримання Сергія Власенка. Що ж насправді сталося із захисником Юлії Тимошенко, дізнаємося від Юлії Янчар. Вона працює під Генпрокуратурою і з нами на живому зв'язку. Юлю, то що з Власенком і звідки інформація про арешт? Віто, привіт. Справді інформація про те, що захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка затримали, справді підтвердилася. Про це нам розповів і лідер батьківщини Арсеній Яценюк, який прибув одразу після того, як отримав смс-ку. Власне, сюди одразу приїхали народні депутати із батьківщини. І на той час їм не було відомо, що саме стало причиною затримання і виклику Власенка для показань у якомусь з кримінальних проваджень. Власне, сам Арсеній Яценюк зазначив, що це зовсім не на руку Україні таке затримання захисника Тимошенко перед звітом Кокса Квасневського цього тижня у Брюсселі, а тим більше перед підписанням такої довгоочікуваної угоди з ЄС у Вільнюсі наприкінці цього місяця. І зараз пропоную послухати пряму мову, що з цього думає сам Арсеній Яценюк. От все, що відбувається, це жахливо. Закон по Тимошенко вони приймати не хочуть. Ми проголосували за всі закони, які потрібно. Вони навіть за свої закони не готові голосувати. На минулу п'ятницю опозиція віддала в два рази більше голосів, ніж партія влади. Варто також зазначити, що впродовж години народні депутати не могли потрапити до приміщення слідчого управління Генеральної прокуратури. Двері були намертво зачинені, і аж після того, коли вони викликали наряд міліції, двері такі відчинили. Зараз пропоную подивитися, як це було. Що слідує ще раз йти в прокуратуру, якщо сюди не пускають? А що, закрито взагалі? Ну, йдіть, попробуй. А попробуйте ви? Ну, попробуйте ви тут. Що, я вже пробував, толку нема. За останньою інформацією, Арсеній Яценюк таки зустрівся із генпрокурором і йому повідомили, власне, про причини виклику Сергія Власенка до генпрокуратури. Також до преси кілька хвилин тому вийшла прес-секретар генпрокуратури і вона повідомила, що Сергія Власенка викликали давати покази в справі в одній з кримінальних проваджень, а, власне, за заявою його колишньої дружини Наталі Окунської, яка звинувачує Сергія Власенка у тому, що він систематично її бив і наносив тілесні ушкодження. І, власне, чому саме Генеральна прокуратура взялася розслідувати цю справу? Тому що на момент подачі заяви, а це був січень цього року, Сергій Власенко ще був у статусі народного депутата. І зараз пропоную послухати пряму мову. Йдеться про кримінальне провадження, яке було порушено за заявою екс-дружини Власенка Окунської. У своїй заяві вона наводила факти побиття та застосування до неї насильницьких дій. На даний момент Сергій Власенко ще знаходиться у приміщенні слідчого управління Генеральної прокуратури. Звідси він ще не виходив. Зараз він, нагадаю, перебуває у статусі підозрюваного. І також відома міра запобіжного заходу – це буде грошова застава. Його ні в якому разі не будуть арештовувати. На цьому наголосила прес-секретар Генпрокуратури. Ну і міру запобіжного заходу, як я вже говорила, це грошова застава, визначить сьогодні Печерський райсуд Києва. Віто, ми продовжуємо слідкувати за цією темою. Поки тобі слово. Так, Юлю, дякую тобі за оперативну інформацію.